Чорнобаївка та місце, з якого ви, власне, вирвалися, і як живеться там звичайним людям? Якщо чесно, дуже важко. Сирен в нас не чути. І вночі ховались в підвалі, і в день. А через 2 тижні ми вже просто звикли. Ті звірства, які чинила російська армія. Цим жахом ти живеш кожен день. Що вони завтра просто зайдуть до мого будинку і будуть такі жахи. Саме у ваш будинок приходили? 5 солдатів з рушницями. Як вам вдалося евакуюватися? Перший раз нас не пустили, ми простояли 6 годин. Ми сказали, якщо ми зараз не поїдемо, то вони будуть просто стріляти. З чоловіком вирішили, що або ми перші, або ми не виїдемо взагалі. Дитина у нас сиділа на задньому сидінні, рвала постійно, але ми не могли зупинитись. Чорнобаївка, там постійно відбивають. І, мабуть, тому, що відбивають, ми не здаємось. І весь Херсон не здається. Друзі, я вас вітаю на своєму новому YouTube-каналі. Аліна Дорочук, нагадую про те, щоб ви підписувалися, не забували ставити дзвіночок, тому що саме таким чином до вас буде приходити повідомлення про нове цікаве інтерв'ю. І я вже зазначала про те, що на цьому каналі будуть не тільки власні історії, інтерв'ю з популярними, знаменитими політиками, соціологами, але й історії звичайних людей, які переживають цю війну. І сьогодні я хочу вам представити мою нову знайому Марину. Мариночко, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, добрий день. Я знаю, що зараз те місце, з якого ви, власне, вирвалися через 2,5 місяці після війни, називають легендарним, Чорнобаївка, так, останнього разу я бачила 18-0, і всі пишаються тим дуже сильно, і ми пишаємося Збройними силами України, але тим не менше ніхто не знає, як живеться там звичайним людям. І я хочу, щоб ви сьогодні повідали моїм підписникам вашу особисту історію. Давайте почнемо з представлення. Як вас звуть, скільки вам років? Мене звати Марина, мені 35 років, я з міста Херсона. Ви з самого Херсона, але ви мешкали... Під Херсоном. Живемо ми під Херсоном, Комишани, селище міського типу. І це, якщо через поля, це 5 кілометрів від Чорнобаївки. 24 лютого, коли розпочалася війна, де ви перебували в цей час і, власне, що саме ви спостерігали і ваша родина у цей період? Перший вибух я почула о 4:00 ранку, бо я дуже така чутко сплю, і чоловіку кажу, там щось взривається, а він каже, спи далі. Ну, добре, кажу, буду спати далі. О 7:00 ранку вже полетіли ракети на аеропорт. Чоловік піднявся на 2-й поверх, і буквально в нього над головою пролетіли 2 ракети. Був підірваний спочатку воєнний аеродром, а потім вже цивільний. Бачили ці вибухи, бачили цей дим, і ракети над головою просто. Скажіть, будь ласка, ви там перебували у той момент з чоловіком удвох, чи ще була інші члени? Мама. Ще було, з нами живе мама, так, чоловік, мама, ми і я. Я знаю, що ви вагітна. Зараз ви на 8-му місяці вагітності, наскільки мені відомо. 2,5 місяці, відповідно, у вас був десь 6-й місяць, так, коли розпочалася війна? Трошки менше в мене срок. Я за вагітність, перше УЗІ я вже робила під час війни, трошки раніше, так. Зараз в мене не 5-й місяць тільки. У мене було 2 лютого у Одесі ЕКО, ми зробили з чоловіком, 6 років не мали можливості завагітнити я, і якраз от під час війни ми вже зробили перше УЗІ. Я вас вітаю. Це радісна подія в будь-якому випадку, попри ті події, які відбуваються. Особливо для нас, в нашій країні. Незважаючи на те, що війна, все одно для нас це так довгий був, тривалий час.
по лікарях і нарешті під час війни так сталося. Я розумію, Марин, повертаючись до тих подій, які були перші думки? Тому що я так розумію, що Чорнобаївка і те місце, де ви знаходилися, там, власне, розпочалися з перших днів активні бойові дії. Так, так. Перші думки були виїхати, але нам треба було забезпечити маму усім необхідним. І тому в цей день, 24 лютого, ми виїхали в місто, щоб все купити. На заправках вже були величезні черги. Простояли дуже довго на заправці, щоб повний бак був бензином. І якось так ми не виїхали. Не змогла, мабуть, я залишити маму. Було важко. Було важко різко зібрати все необхідне і просто все залишити. Я вас прекрасно розумію. У мене подібна ситуація. Скільки мамі років? Мамі 65 ось буде. Мама, я так розумію, лишилася там після того, як ви виїхали? Так, так, вона залишилась, тому що велика територія в нас при нашому домі ще є невеликий бізнес такий сімейний, який вів мій тато, а потім ми вже з чоловіком, і вона собака велика, яку теж дуже важко було перевести, і тому вона залишилась там, не захотіла з нами їхати. Ви знаєте, зараз мене і моїх глядачів в першу чергу цікавить, як жилося у той період звичайним жителям там. Дуже важко, якщо чесно, дуже важко. Я скажу, особливо це там стосується з дітками, хто вагітні. Тому що коли ти просто, ти можеш поїсти, наприклад, що є, так? А коли вагітна або дітки, там дітки не їдять. Дуже писали багато там на форумах, що, будь ласка, допоможіть нам чи якісь сосиски, чи щось, тому що м'ясного зовсім нічого, перші дві неділі взагалі нічого не було. І мамочки там з дітками, це просто жах, плакали, що просто дітям нема чого їсти, вони не хочуть їсти те, що є. Також зі мною мені потрібно було там м'ясо, не все, і це все було дуже складно дістати, і, звичайно, вже не за ті кошти, які воно коштувало до війни. Перші дві неділі ми там заказували м'ясо і чекали по місяцю те м'ясо. Чекали по місяцю, це були люди, які перепродували, чи як це? І як, наскільки виросли ціни? Так, з м'ясом вони не могли виїхати з сел. М'ясо було, але його не могли вивезти, бо стояли блокпости, люди боялись, російські блокпости, люди боялись, і тому перший місяць був дуже складний, тому що всі боялись виїхати, ніхто нічим не торгував, супермаркети вже були пусті, і ні молочко, ні м'ясо з сел не могли привезти просто. Крупи так були, але це ж недостатньо цього. От. І вже буквально через місяць вже люди потрохи стали просто виїжджати, страшно, не страшно, треба жити. Просто треба жити і треба якось заробляти гроші. І отак потрохою стало і м'ясо вже, і молочка. Спочатку тільки було молоко. Потім вже почали робити сир, і сметану, таке. А що там відбувалося з бойових дій? Тому що я так розумію, що Чорнобаївка там, вона під владою України, а саме ваше село, воно окуповане досі? Село окуповане, Чорнобаївка, там постійно
відбивають, і, мабуть, завдяки тому, що відбивають, ми не здаємось, і весь Херсон не здається. Тому що тільки завезуть російські туди свої сили, наші відбивають постійно вибухи, і вони постійно взривають їх запаси. А наскільки страшно було особисто вашій родині, де ви жили? Виховалися у підвал чи ви жили в будинку? Перші дві неділі ми були у підвалі, дуже було страшно. Кожен взрив, сирен в нас не чути, ми просто чуємо взриви і, ну, так, ховались, і вночі ховались в підвалі, і в день, як тільки вибухи, ми ховались. А через два тижні ми вже просто звикли. Звикли, ми зрозуміли, що саме біля нашого будинку таких прям, ну, ракет немає. Хоч були прильоти ракет в нашому селі, але вони не взривались. Якісь, мабуть, чи старі, чи, я не знаю. Основні взриви були в Чорнобаївці. А потім, може, почалося через неділі дві вже Олександрівка, Станіслав, це 20 кілометрів від нас. І вже почались бої там. От. І вони продовжуються там, ці бої. Тому зараз бахає і від Чорнобаївки, зі сторони Чорнобаївки, і зі сторони Станіславу Олександрівки бахає. Марина, скажіть, важко. Будь ласка, ви важко, я розумію, але з чим саме зіштовхнулася ваша родина? Тому що те, що відбувалося під Києвом, зараз знає вся Україна, ті звірства, які чинила російська армія, це просто немислимий геноцид українського народу. Що було у вашому селищі? Що було в Чорнобаївці? В Чорнобаївці Просто бомбили, і багато дуже будинків зруйновано. Просто прилітало, ракети прилітали, багато будинків зруйновано. В нашому селі таких зруйнувань немає. Але оцей страх, коли ми читали за Бучу, цей страх він не покидав мене, що вони завтра просто зайдуть до мого будинку і будуть такі жахи. З цим жахом ти живеш кожен день. Як тільки вечеріє, в нас село це тушило все світло, ніякого світла ніде, всі зашторювалися, темно, ніч просто. І ми всі зі страхом кожну ніч. От скільки ми були там до 11 квітня, от стільки кожну ніч ми просто з жахом боялись. Вони дуже близько коло нас, дуже близько, і вони окуповуються коло нас, і ти не знаєш, що в них в голові. Вони можуть прийти просто до тебе і все. І головне те, що от ми живемо на головній трасі, скажімо так, і ми бачимо кожен день, як вони їздять цими машинами, по 20 машин техніки, і вони їздять до Станіславу саме через нашу трасу. Тому ми все бачимо. Скільки машин поїхало сьогодні, скільки машин повернулося, кожен день. Ваше селище було окуповане, чи ходили взагалі рашисти саме по вашим будинкам? Вони прийшли через два дні після того, як ми з чоловіком поїхали. Мама дуже злякалась, тому що вони під'їхали саме до нашого будинку на БТРі. 5 солдатів з рушницями постійно на мушці держать. Вони перевіряють все. Сараї, весь будинок, підвал. Все просто перевіряють, шукають. Я не знаю, кого вони шукають. Питають, хто ще живе, де діти, питали у моєї мами, де чоловік, може є якесь оружие. І постійно ходять, продовжують ходити, то по одній вулиці, то по іншій вулиці. Мама була сама, що вона вам розповідала, тому що це дуже страшно.
Вона дуже злякалась, тому що одна машина під'їхала біля траси з БТР і з 5 солдатами, інша машина стояла теж БТР у нас по вулиці. Вона дуже злякалася, в нас велика територія, що вони загонять техніку свою. Тобто їх використають людей в якості живих щитів? Так. І ми досі цього боїмося, тому що, я ж кажу, територія велика, і там є заїзд в нас, прямо в дворі. І туди можна поставити і танк, і можна поставити БТР. І ми досі боїмося, щоб цього не сталося. Розкажіть взагалі, як вам вдалося евакуюватися? Тому що я чула, що на окупованих територіях чоловіків взагалі не випускали. Я так розумію, що ви з чоловіком виїхали? Куди? Так, ми виїхали з чоловіком, ми виїхали в Одесу. Було дуже складно. Виїжджали 2 рази. Перший раз 7 квітня. Нас не пустили, ми простояли 6 годин в черзі. Теж під'їхав БТР з солдатами російськими, і вони нас розвернули, сказали, якщо ми зараз не поїдемо, то вони будуть просто стріляти. Всі розвернулись і поїхали знову в Херсон. А потім ми трошки відійшли, і 11 числа дуже рано, зранку, зібралися і спробували ще раз. І вдалося. Як вдалося? От ви виїжджали, я так розумію, що вас вже не перевіряли, як це було? Ви їхали колоною? Перевіряли. Так, їде велика колона, але ми об'їжджали всю колону. А з чоловіком вирішили, що або ми перші, або ми не виїдемо взагалі. І тому ми обігнали всю колону і прибились до перших 6 машин. І оце всі ці 6 машин просто гнали по бездоріжжю. Дитина у нас сиділа, моя кресниця сиділа на задньому сидінні, вона рвала постійно, тому що така була складна дорога, дитина не витримувала цього. Але ми не могли зупинитись, і нам потрібно було просто гнати, щоб бути у ці перші 6 машин, щоб скоріш проїхати. Казали, що самі перші машини, які з самого ранку, їм набагато проще приїхати. От, і так ми прорвалися. Перевіряли паспорт, перевіряли багажник, але нічого не забрали, просто повезло. А ваша хрещениця, це я так розумію, що батьки її віддали вам на поруки? Ні, вона з батьками. Ми от 2 сім'ї, ми 2 сім'ями виїжджали. Так. З хрещеницею 2 сім'ї, так ми зараз і живемо разом. Ви зняли квартиру чи що там в Одесі? Перший місяць, так, ми приїхали, ми зняли квартиру, а зараз трошки пощастило, моя подруга знайшла нам квартиру тільки за комунальні. А люди віддали свою квартиру, щоб ми жили. Зараз що там відбувається? Мама лишилася, я так розумію, ви зізвонюєтеся з нею, зв'язок є? Так. Зв'язка немає, саме в Камишанах немає зв'язка з МТС. От з того моменту, як він пропав в Херсоні, це вже з 1,5 неділі, але є домашній інтернет. Він з'явився, і по домашньому інтернету ми зв'язуємося. Будемо сподіватися, що домашній інтернет витримає. Тому що коли 3 дні не було з нею зв'язку, це було страшно. Я розумію, ви ще в такому положенні, вагітна, вам взагалі нервувати не варто. Але ви так... Нервувати, але ще більше нервую. Ви тримаєтеся зараз дуже стійко, посміхаєтеся, і ви величезний молодець, тому що я себе пам'ятаю, коли я виїхала, у мене був стан край психічно нестабільний. У мене психічно нестабільний стан, я часто нервую, я часто зриваюся, але я намагаюсь триматися, бо вагітна, виходу немає.
Чи плануєте, ви їхати далі? Тому що Одеса, в принципі, зараз також у положенні такому, що і 9 травня Одеса постраждала найбільше, і ракети падають на мирні будинки, гинуть мирні жителі. Так, у нас зараз ми трошки краю, квартиру нам дали, ми кілометр від аеропорту, трошки так теж переймаємося, але якщо тут не будуть так сильно воювати, то, напевно, ми залишимось в Одесі. Якщо щось буде таке, то вже, мабуть, тільки на Київ. Що з вашими аналізами, не можу не запитати, тому що пережити такий стрес на початку вагітності, ще яко, це дуже складно, так, і дуже важко, тому що у мене є і рідні, і друзі, які вдавалися до вагітності за допомогою ЕКО. Я знаю, наскільки це взагалі небезпечно, будь-який стрес і переживання. Дуже складно зараз мені, тому що ЕКО, двійня, ніхто не очікував двійню. Просто була підсадка на підстраховку, а так сталося, що це двійня. І плюс патологія. Патологія, тому що не могла завагітнити, тому ця патологія, вона є, її пишуть. І це дуже складно. Аналізи постійно погані. Кров не звертається так, як треба. Там білок не там, де треба, і складно, не знаю, що буде далі, кожен день або аналізи, або нові спеціалісти, безкінечно, і я вже трошки себе настрою на те, що це, мабуть, буде до кінця вагітності, що розслабитися мені не вдасться. Така вагітність, що зробиш. Скажіть мені, будь ласка, у вас, вам допомагають лікарі? Є хто взагалі зараз безкоштовно вам допомагає? Чи потрібна вам якась допомога? Лікарі, так, є консультації, вони безкоштовні, але зараз я буду намагатись перевестись до іншого лікаря, тому що вона саме по крові, вона одна єдина, хто в Одесі розбирається з цим питанням, і я буду намагатись все ж таки пробитись до неї. Вона теж веде консультації для вагітних. Перевестись, а допомога – це, мабуть, тільки по лікам. По лікам дуже важко. Мені допомагають, я волонтерів прошу, я блогерів прошу допомагати мені по лікам, тому що всі ліки дорогі, звичайно, і дуже складно. І ліки назначають, кожен спеціаліст новий назначає свої ліки. Я п'ю вже жменю таблеток різних. Може вам ліпше знайти одного спеціаліста, щоб не нашкодити взагалі? Було б добре, але я так розумію, що такого одного спеціаліста немає, тому що там почки, кров, щитовидка, все в одну кучу, плюс, я ж кажу, двійня, ЕКО, патологія, і це все в одній кучі. І я не знаю, який це повинен бути спеціаліст, щоб він оце на всьому розумівся і мені якось все наладив, поки я такого спеціаліста не знайшла. Навіть я готова переїхати до Києва, якщо такий спеціаліст не знайдеться. Але зараз поки таких немає. Я, користуючись власне нагодою, хочу звернутися до своїх підписників. Якщо ви знаєте такого спеціаліста, або нас буде дивитися така людина, яка готова допомогти Марині, будь ласка, напишіть мені в дірект, або я лишу обов'язково сторінку Марини, я лишу в інфобоксі карту для допомоги на ліки Марини. Якщо у вас є змога, я вас дуже прошу, або спеціаліста, або якось матеріально на ліки допомогти, будемо вам дуже вдячні. Мариночко, у мене ще до вас запитання. Власне, з приводу мови. Ви ж з Херсону, з-під Чорнобаївки, так, але ви, так, гарно спілкуєтеся українською мовою. Це ваша принципова? Я навчалась
принципова позиція. Я навчалась в українській школі. Так, звичайно, ми всі там більше розмовляємо російською. Ну, як тут і в Одесі, але це ж вибір кожного, так? Просто в мене тато з Росії був, мама з України, змішана сім'я, і тому це нормально, що я розмовляла російською. Вибачте, будь ласка, а що з вашим татом? Тато в мене загинув 3 роки тому, в нього рак. Я зрозумію. Так. З приводу мови, принципова позиція? Мова – це принципова позиція, тому що все, що стосується Росії і російського зараз, для нас просто неприємлімо, вибачте, будь ласка. Понятно, я розумію, про що ви. І в мене наостанок запитання. Херсон до окупації, Херсонська область, і Херсонська область після окупації. От 3 основні відмінності. Є реально люди, я зараз чую від багатьох історій, в попередньому інтерв'ю моя подруга, блогер Діана Гостер, розказувала, що її рідний дядько з задоволенням чекав на русський мір і встановив на аватарці герби Російської імперії. У нас в Херсоні всі, з ким я спілкувалася, ніхто не хотів до Росії. І досі ніхто не хоче до Росії. Ми хочемо бути українцями, ми хочемо, щоб була, щоб Херсон був Україною. І тому навіть, знаєте, коли ми виїжджали і вже проїжджали навіть наші блокпости, і коли кажуть, ми вже в Україні, у мене аж в серці десь там, як це ми вже в Україні, це Херсон теж Україна. Ну, якщо він окупований, ну, це ж не значить, що він вже відноситься до Росії. Ми теж українці, і ми хочемо бути українцями, і не знаю, у мене просто мурахи і сльози, тому що Херсон – це Україна і завжди буде Україною для нас. Я вас дуже розумію. Дуже вам вдячна за вашу власну історію. Не плачте, вам треба кріпитися заради майбутніх дітей. Дякую, що поділилися зі мною. Дякую, що ви не боїтеся. Дякую вам за вашу мужність. І дуже, дякую. Дуже тішуся, що ви врятувалися. А всім дякую. Хочу нагадати, що це мій новий YouTube-канал. Всі інтерв'ю віднині будуть тут. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок. Все буде Україна обов'язково. Ми дуже віримо, вірте і ви.